Rusia menderita kerugian menyusul serangan pesawat tak berawak besar-besaran tanggal 29 Agustus malam. Serangan pesawat tak berawak di lapangan terbang militer di Oblast Pskov, Rusia, menghancurkan 4 pesawat Il-76, menurut Gubernur Oblast Mikhail Federnikov dan media pemerintah Rusia. Federnikov juga mengumumkan bandara ditutup sementara. Kantor berita Rusia TASS mengatakan 4 pesawat rusak dalam serangan itu, dan kebakaran terjadi di lokasi tersebut. Federnikov mengatakan dia sendiri yang berada di lokasi kejadian, dan mengunggah video ke saluran telegramnya yang menunjukkan asap dan api membubung dari lokasi tersebut. Tidak ada korban jiwa yang dilaporkan dalam serangan itu. Setelah serangan drone tersebut, militer Rusia melancarkan serangan drone dan rudal ke Kyiv, ibu kota Ukraina dan sejumlah wilayah lainnya. Otoritas Administrasi Militer Kota Kyiv melaporkan tanggal 30 Agustus serangan Rusia menewaskan 2 orang dan melukai 3 lainnya. Peringatan udara diumumkan di Kyiv sekitar pukul 2.30 waktu setempat. Kementerian Dalam Negeri melaporkan puing-puing tersebut menyebabkan kebakaran di pemakaman setempat dan merusak 6 rumah. Kyiv belum pernah mengalami serangan sekuat ini sejak musim semi, kata Kepala Administrasi Militer Kyiv Sergei Popko, seraya menambahkan bahwa pertahanan udaranya menembak jatuh lebih dari 20 drone dan rudal. Penerbangan operasional taktis dan Angkatan Darat, pasukan rudal dan artileri Angkatan Bersenjata Federasi Rusia menetralisir prajurit, tenaga kerja dan perangkat keras militer di 138 wilayah. Selain itu, markas besar kelompok operasional taktis Donetsk dan titik sinyal Brigade Mekanis ke-24 AFU dihancurkan di dekat Rovnoye, Republik Rakyat Donetsk, kata Igor Konashenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia. 1 pesawat penerbangan Angkatan Laut Armada Laut Hitam menghancurkan 4 kapal militer berkecepatan tinggi dengan kelompok pendaratan hingga 50 prajurit pasukan tujuan khusus Ukraina di perairan Laut Hitam. Fasilitas pertahanan udara Rusia menghancurkan 1 proyektil sistem roket peluncuran ganda HIMARS. Selain itu, 28 kendaraan udara tak berawak Ukraina telah ditembak jatuh di dekat Sipilovka, Republik Rakyat Lugansk, Spornoye, Zelenigay, Verkhnetoretsko, Podianoye, Republik Rakyat Donetsk, Ocheretovatoye, Yatikaki, Tarasovka, dan Berdiansk, wilayah Zaporozhye. Dalam 24 jam terakhir, terjadi 35 bentrokan antara militer Rusia dan Ukraina. Angkatan Udara Ukraina melakukan 8 serangan terhadap area konsentrasi personel dan 4 serangan terhadap sistem rudal anti-pesawat musuh. Unit pasukan rudal dan artileri Ukraina menyerang 1 area konsentrasi personel, senjata dan peralatan militer serta sistem penyembur api berat tembakan Salvo TOS-1A, Solnsepiok, musuh. Ama
Rusia meluncurkan 16 drone tempur dan 28 rudal jelajah ke Ukraina tadi malam, Angkatan Udara Ukraina melaporkan tanggal 30 Agustus. Pertahanan udara Ukraina menghancurkan 15 dari 16 drone Shahed dan 28 rudal jelajah. Drone dan rudal tersebut ditembak jatuh di atas wilayah Kyiv, Cherkasy, Odessa, Mykolaiv, dan Zhytomyr, kata Angkatan Udara Ukraina. Puing-puing pesawat tak berawak yang dihancurkan oleh pertahanan udara merusak infrastruktur di Zhytomyr, termasuk jalur kereta api, menurut Gubernur Vitaly Bunechko. Oleh Kiper, Gubernur Oblast Odessa, mengatakan 8 rudal jelajah Rusia yang menuju Oblast Odessa ditembak jatuh di atas laut. Angkatan bersenjata Ukraina menunjukkan rekaman pemusnahan unit musuh di garis depan dengan drone. Pengintai udara dari Brigade Mobil Udara Terpisah ke-46 dari Angkatan Udara Angkatan Bersenjata Ukraina bekerja, tulis pernyataan itu. 2 unit musuh diserang. Video lain, prajurit dari Brigade Pertahanan Teritorial Terpisah ke-126 kota Odessa menghancurkan kendaraan lapis baja Rusia. Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 30 Agustus bahwa Rusia total kehilangan 262.410 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuh tanggal 24 Februari tahun 2022. Jumlah ini termasuk 570 korban yang diderita pasukan Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan komunikasi strategis kantor Panglima Angkatan Bersenjata Ukraina, Rusia juga total kehilangan 4.414 tank, 8.596 kendaraan tempur lapis baja, 5.476 sistem artileri, 733 sistem peluncuran roket ganda, 500 sistem pertahanan udara, pesawat terbang 315 unit, helikopter 316 unit, drone 4.395 unit, kapal 18 unit, kendaraan dan tangki bahan bakar 7.953 unit, serta peralatan khusus 825 unit. Letnan Jenderal Igor Konasenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia mengatakan, Angkatan Bersenjata Ukraina total kehilangan 466 pesawat terbang, 247 helikopter, 6.234 kendaraan udara tak berawak, 433 sistem rudal pertahanan udara, 11.570 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.146 kendaraan tempur yang dilengkapi MLRS, 6.128 meriam dan mortir artileri lapangan,
serta 12.528 kendaraan bermotor militer khusus telah dihancurkan selama operasi militer khusus. Menteri Pertahanan Rusia Jenderal Angkatan Darat Sergei Shoigu meninjau pabrik pertahanan negara di wilayah Tula. Shoigu mengunjungi pabrik Strela yang memproduksi radar dan merupakan bagian dari Almaz Antey yang merupakan produsen utama sistem pertahanan udara di Rusia. Jenderal Bintang 4 Rusia meminta mereka meningkatkan produksi. Kepala Departemen Militer Rusia menetapkan tugas untuk meningkatkan produksi dan perbaikan alat pendeteksi radar yang digunakan untuk kepentingan operasi militer khusus. Не останавливаясь, то есть и в этой экранке, и в другой экранке. Да? Да. Сегодня вы пришли с 8 утра? Да. Каждый день получили по всем предприятиям, вроде повышенной. Уважаемые коллеги, как вы знаете, 665 улучшилось. 41, 40, 42. 520 наблюдаю. Приготовиться. Ушла. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Звіт за день. Перший РНБО сьогодні провів засідання, як і говорив раніше, питання єдине ВЛК. Зараз триває перевірка військово-лікарських комісій по всій країні. Скоро правоохоронці її завершать. І вже є кілька висновків. Потрібно перевірити значний масив рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після 24 лютого. Сьогодні на РНБО була представлена відповідна статистика. Є приклади областей, де після лютого минулого року в 10 зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ВЛК. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення, корумповані рішення. Та й в рамках кримінальних проваджень, які тривають зараз по працівникам ВЛК та МСЕК, видно ще краще, скільки рішень могло бути сфальшовано. Вже і чітко встановлені правоохоронцями необґрунтовані рішення ВЛК. Зафіксовані конкретні докази. В закритому режимі це сьогодні було представлено. Різні регіони країни, різні ТЦК, різні посадовці, хабарі від 3 до 15 тисяч доларів. Будуть відповідати. Окремо буде проаналізований перелік тих, хто поїхав за кордон завдяки, очевидно, сумнівним рішенням ВЛК. В першу чергу завдяки рішенням тих, хто вже спійманий на хабарях. Йдеться щонайменше про тисячі осіб. Вирішимо й те, і з чим звертаються майже всі командири на місцях, поняття так званої обмеженої придатності. Дуже довго це поняття дозволяло маніпулювати в питаннях комплектації підрозділів, зокрема бойових бригад. Все, що стосується придатності чи непридатності до військової служби, повинно бути максимально чітким, щоб і людина розуміла, як вона може допомогти обороні, і щоб у підрозділах була ясність, ким їх будуть комплектувати. І дуже важлива річ – цифровізація роботи ВЛК. Жодних черг, жодних блукань заради того, щоб знайти чи підписати потрібний папірець. Це все можна забезпечити на електронному рівні та присутністю потрібного військового саме там, де проходить ВЛК. І якщо це
у цивільному медичному закладі. Урядовці завершать цю роботу по цифровізації. І потрібна повна доступність в усіх областях цивільної медичної системи для проходження ВЛК. Деякі регіони, наприклад, Волинь, на 100% забезпечили це, а інший приклад – у Києві майже нічого не зроблено, щоб люди могли проходити ВЛК у цивільних закладах медицини. Тому військове командування, медична сфера, всі рівні влади повинні працювати максимально активно, щоб вирішити це питання. Другий за сьогодні – наш міжнародний порядок денний. Дуже активно готуємось до перемовин та зустрічей, які заплановані на вересень. Провів наради із міжнародниками, із нашими послами у відповідних країнах. Чітко бачимо, з якими лідерами маємо зустрітись та переговорити, а також які результати маємо принести Україні. Третє, Євросоюз провів велику нараду із представниками парламенту, з урядовцями, нашими міжнародниками щодо нашої готовності до відкриття переговорів про членство з Євросоюзом, виконання рекомендацій, необхідні законопроекти, які вже підготовлені та які потрібно проголосувати в парламенті. 226 голосів за кожне рішення для України в Євросоюзі. Це обов'язок. Ще кілька речей. Формула миру. Сьогодні відбулася нова зустріч із представниками дипломатичних установ щодо реалізації формули миру. Андрій Єрмак її провів. І сьогодні було ще плюс 11 дипломатів. Загалом вже більше 70 дипломатичних представництв задіяні. Це дуже хороша динаміка і може бути ще більше держав-учасниць. Світова більшість буде із нами. Формула миру задумана так, щоб кожна країна та кожен лідер могли проявити свої можливості заради спільного результату, заради справедливого та стійкого миру. І наше ППО. Я дякую кожному воїну, які щодня, щоночі захищають українське небо. Дуже активно працюємо над тим, щоб забезпечити для України нові системи протиповітряної оборони. Зараз не час говорити публічно про деталі, але з різними нашими партнерами тривають переговори про додаткові системи ППО. Крок за кроком наближаємо цей успіх для України. Слава усім, хто б'ється і працює заради України. Я дякую усім світі, хто допомагає. Слава Україні!